Національна комісія з регулювання ринку комунальних послуг затвердила нові тарифи на теплову енергію, що постачається комунальним підприємством теплопостачання міста Одеси. Так, 1 гігакалорія для населення тепер коштує 1511 гривень 62 копійки без ПДВ. Разом з ПДВ новий тариф становить 1813 гривень 94 копійки за гігакалорію, замість 1474 гривень 69 копійок. У КП ТГУ повідомляють, що зростання тарифів пов'язане зі зміною цін на природній газ. 6280 гривень 53 копійки за 1000 кубічних метрів без ПДВ замість затверджених навесні цього року 5722 гривень 16 копійок. Нафтогаз у свою чергу пояснюється тим, що ціна газу для виробників тепла розраховується за формулою, яку встановив Кабінет міністрів України. Її головним індикатором залишаються результати торгів на європейських хабах. Тобто ціни на ринках континенту безпосередньо впливають на вартість опалення в Україні. У структурі собівартості тепла природний газ становить приблизно 80%, тому його подорожчання навіть на кілька копійок змушує комунальників порушувати питання перегляду тарифу на теплову енергію, зазначають в теплопостачанні Одеси. Платіжки з новими розцінками одесити отримують вже в січні 2021 року.